Трава для очей пальмінг. Сядьте рівно, розслабтеся, прикрите очі таким чином. Середина долоні правої руки повинна знаходитися навпроти правого ока, а середина долоні лівої руки повинна знаходитися навпроти лівого ока. Долоні повинні лежати м'яко. Не потрібно силою притискати їх до обличчя. Пальці рук можуть перехрещуватися на лобі або можуть розташовуватися поруч. Як вам зручніше? Головне, щоб не було шпаринок, які пропускають світло. Коли ви впевнилися, що світло не потрапляє на ваші повіки, опустіть їх. Закрийте очі. В результаті виходить, що ваші очі закриті і, крім того, прикриті долонями рук. Тепер опустіть лікті на стіл. Слідкуйте, щоб шия і хребет були рівні і знаходилися майже на одній прямій лінії. Не напружуйте ваше тіло, і руки, і спина, і шия повинні бути розслаблені. Дихайте спокійно. Вправу можна виконувати під час навчання, наприклад, на перервах між уроками, навіть за 10-15 секунд очі вашої дитини встигнуть трохи відпочити. Але, звичайно, буде краще, якщо вона зробить вправу довше. Після виконання вправи, особливо, якщо ви виконували її досить довго, поступово відкрийте долоні, дайте закритим очам трохи звикнути до світла, не відкривайте повіки відразу. Посидьте трохи закритими очима і лише потім відкривайте їх.